На Дніпропетровщині затримали банду, члени якої вчинили озброєний напад на приватний будинок у місті Кам'янському. Троє зломисників у медичних масках увірвалися до будинку, де знаходилися господар та його малолітній син. Під погрозою пістолета зухвальці зв'язали чоловіка та, почавши катувати, вимагали віддати усі цінності. Наляканому хлопчику якимось дивом вдалося зателефонувати і розповісти все матері, а та вже викликала поліцію. До місця події негайно прибула група швидкого реагування. Двох розбійників вдалося затримати, ще один зник в невідомому напрямку. Дана особа, яка була зброєю, вона втекла. Зараз приймаються заходи щодо встановлення цієї особи та затримання. Інші дві особи були нами затримані. На даний момент вони дають свідчення, знаходяться в Кам'янському відділі поліції.